І знову 61-й шукає гроші на виплату заробітної плати для своїх працівників. Адміністрація розповідає про нові замовлення, а людей просять почекати. І обіцяють незабаром розплатитися з боргами у повному обсязі. У травні минулого року заборгованість по заробітній платі працівникам була повністю погашена за допомогою коштів концерну «Укроборонпром». Проте вже в липні, за словами працівників заводу, її знову перестали виплачувати у повному обсязі. Зараз більшість робітників працюють 3 дні на тиждень, проте, не дивлячись на це, їм щомісяця нараховують лише мізерні відсотки. А з огляду на здорожчання продуктів та комунальних послуг, цих коштів не вистачає. Тож очільник області Вадим Меріков звернувся до оборонпрому, аби ті знову допомогли вирішити питання. Уже сьогодні створена робоча група по виходу із економічного кризису даного підприємства. Перше – це оптимізація. Мер міста Юрій Гранатуров зауважив, що винесе на сесії питання про тимчасове припинення плати за оренду землі. Адже на сьогоднішній день завод має заборгованість у 2 мільйони гривень. Також підкреслив, великим тягарем для підприємства є соціальна сфера. Зокрема, санаторій профілакторій «Інгул», на який вже неодноразово накидали оком підприємці Миколаївщини. Я вас завіряю, що ніхто ніколи. Единственной профилакторией, которая есть в городе Николаеве, вот, никуда не отдаст. Город в любой момент готов его принять в коммунальную собственность, если в том будет нужда, и продолжать им заниматься. У свою чергу, директор суднобудівного заводу запевнив працівників, що вже незабаром він знайде кошти. Аби виплатити заробітну плату, просто треба почекати та сподівається на матеріальну підтримку з боку представників влади. Подписан с нами контракт по фирме, значит, это международный контракт, мы работать будем через Укрспецэкспорт. Конструктора наши сейчас работают, намечается финансирование, там сумма контракта достаточно высокая. Також нещодавно на території заводу був відкритий цех з ремонту бронетехніки. Адміністрація розраховує на замовлення «Укроборонпрому». Ну а працівники говорять, що настільки люблять свою роботу, що вже нікуди не підуть. Працюватимуть, доки стане сил. Робочі, які працюють по програмі, срочній програмі бронетехніки, працюють 5-денну неділю. Працюємо ми, звісно, повністю по графіку трудової неділі, але в зв'язку з тим, що у нас ось такі складності в країні, ситуація, не можу об'яснити. По какой причине, но имеем определенную задолженность по заработной плате. Під час зустрічі директор Володимир Берко продемонстрував Вадиму Мерікову крейсер «Україна», який вони мають намір вже незабаром продати, аби частково розквитатися із боргами по заробітній платі. Єлизавета Сікварова, Артем Білібов, телевізійні новини, Миколаївщина.